Українські високопосадовці та й керівники поважних міжнародних структур стверджують, що цього року в країні відбуваються реальні реформи. Осередком таких змін на півдні заслужено вважається Одеська область. Ми отримали можливість познайомитися з їх досвідом проведення реформ. На жаль, попри обіцянки організаторів, поспілкуватися з мало не основним символом реформ Міхаїлом Саакашвілі нам не вдалося. Але побачили і почули багато цікавого. Одеса – одне з міст, де вже діє патрульна поліція. Хрумпувати? А що це? Про встановлення нової служби нам розповіли київські поліцейські, котрі сьогодні допомагають у формуванні аналогічних структур в Південній Пальмірі. На даний момент в наші обов'язки входить допомагати працівникам поліції, які на даний момент є в місті Одесі. Ми фактично допомагаємо структурі оці створитися і налагодити роботу. Фактично налагоджуємо роботу в структурі поліції міста Одеси. Це заїжджена фраза, але я дійсно хотів щось міняти в цій країні. Я дійсно сюди прийшов допомогти країні, допомогти вирішенні тих проблем, які на даний момент створилися. Хто як не ми? Ні, колись просто були бажання, треба щось було змінювати. Тобто пішла революція, кожен там якийсь свій вклад дав, хтось пішов там на фронт, і там хтось має захищати тили. В даному випадку це ми. А особливо в місто Одеса, чому тут, якби, це ж важливе місце. Воно є ключове, воно є, якщо називається в лапках паде Одеса, то в принципі і далі буде непереливки. Важливо, що працівники новоствореної поліції вірять у щирість намірів своїх керівників. Я можу з повною відповідальністю сказати, що дійсно наше керівництво, воно йде, і я думаю, що воно завершить ці добрі вчинки і добрі справи, і воно йде до цих добрих справ. Саме головне, що ті, хто прийшов до поліції, вони хочуть змінювати. Вони хочуть змінювати. Бо люди працюють як один дуже налагоджений механізм. І навіть ті, хто приїхали допомагати місту Одесі, вони працюють, в принципі, 24 години на добу. Кожен командир батальйону працює як одна команда. Якщо навіть на його зміна, все одно виїжджаємо, допомагаємо і намагаємося в місті Одеса створити такий же, в принципі, нормальний графік роботи, нормальні умови для громадян і для поліцейських, як і це було в Києві. Маючи досвід роботи в столиці, поліцейські можуть порівняти це з одеськими реаліями. Кожен день – це ризик. Особливо в Одесі, в принципі, в порівнянні з Києвом, різноманіття правопорушень і більш серйозні правопорушень – це їх більше, ніж в Києві навіть. Я в Києві працював в складному районі, це Деснянський район. Якщо знає хтось з Києва, він знає, що це таке. Але порівнянні Одеса з Деснянським районом – це навіть трошки складніше. Але цікавіше, я б навіть так сказав. Хлопці констатують, що незважаючи на загалом позитивне ставлення одеситів до нових правоохоронців, саме пересічні громадяни є основним гальмом на шляху змін. Вони якби хочуть, щоб було все гарно, але вони самі не хочуть змінюватися. Дуже багато правопорушень, вони вже настільки ввійшли в повсякденний побут, що вони вже це не вважають порушенням. Тобто там паркування в неположеному місці, вони просто там можуть стати десь в другому ряду, там піти, закрити машину і піти. А при цьому стоїть громадський транспорт, наприклад, не може трамвай поїхати там, чи тролейбус, чи взагалі ускладнений рух десь в центрі міста. Ти приїжджаєш, з ним проводиш перший порах там, якусь там бесіду профілактичну, кажеш, це ж не можна. Так я вже 20 років тут стою. І тобто в самих головах людей потрібно змінювати, і тоді вже, я думаю, що і поліція буде трошки легше працювати. І все ж таки, в основній масі одесити ставляться до нових правоохоронців привітно. Часто з ними фотографуються. Не втрималися і дівчата-учасниці нашого прес-туру. Коли ми тільки приїхали, в принципі, коли ще не було присяги в одеської поліції, ми ходили по своїй формі. Спочатку люди такі, щось, хто це такий, ми не знаємо, хто це. Але коли вже була присяга, коли вже люди вийшли в місто, наприклад, коли був День Одеси, ми всі, навіть комбайський корпус повністю, ми були в центрі міста і забезпечували правопорядок. Да? І це кількість селфі нас вже навіть втомило. Я навіть не можу порахувати, скільки було. 800, можливо, 1000 була за вечір. І вже ввечері вже посмішка так, вона просто так застигла і все. І це було не тяжче.
Тобто люди всі привітні, всі знаються, давайте, всі підходять, наприклад, там як в Києві, да, приходять, всі руки тиснуть, кажуть, давайте, ми вас віримо, давайте щось змінюємо. Загалом прес-тур, в якому ми взяли участь, частка великої роботи з інформування громадян про реформи, що проводяться в країні. Реформи – це не тільки рішення правительства, не тільки рішення парламенту або президента, це ежедневні змінення в жизни каждого из нас. Это происходит в каждом регионе, в каждом городе, в каждом селе. И сегодняшняя наша программа общения, она направлена на то, чтобы показать, что по большому счету все детали реформ можно увидеть в каждом городе. И это нужно делать для того, чтобы каждый мог осознать, правильно это делается или неправильно, не только из заявлений политиков, но и на практике, обсуждая те какие-то, скажем так, технические изменения или практические изменения, которые происходят, чтобы понимать, почему иногда это занимает какое-то определенное время и почему и какие именно усилия нужно приложить для того, чтобы, скажем так, реформаторские усилия увенчались успехом. Потому что без понимания и осознания этих причин все реформы не окажутся неудачными, если люди, которые будут главными потребителями этих реформ, не будут понимать их смысла. Основная мета реформ – зменшення роли держави в суспільному житті. Предполагается очень серьезное сокращение всех административных услуг, как тех, которые регулируются законодательством административных услуг, так и функций государства как такового. С другой стороны, реализация этого проекта – это не только сокращение бюрократов, не только внедрение новых норм закона, но также и более проактивное участие государства. Нужно всегда помнить о том, что любая административная услуга родилась из-за того, что были какие-то обращения, требования или понимание в обществе, что ту или иную функцию должно выполнять государство. Очевидно, что общество устало от лишней бюрократизации, поэтому есть общий спрос на то, чтобы государство стало меньше. Но эффективным это уменьшение роли государства будет только в том случае, если общество, люди, потребители, бизнесмены, активисты будут активно исполнять свою роль без вмешательства государства. Тогда это уменьшение роли государства приведет не к анархии, а к построению настоящего гражданского общества. Не дивно, що реформи зустрічають опір і певних верств суспільства, і в державних структурах. Є також об'єктивні стримуючі фактори. Основная проблема в реформах – это то, что признали практически все, это способность государственного аппарата. То есть вы можете придумать самое идеальное решение, самый красивый закон, но если у вас нет армии людей, которые это будут внедрять, это в первую очередь чиновники центрального аппарата, министерств областных, районных, даже сотрудники местных советов, это тоже вопрос, допустим, децентрализации. Весь проект децентрализации власти, он будет успешным только в случае, если местные советы будут способны реализовывать те функции, которые им передаются, и местные органы власти будут в целом способны реализовывать те функции, которые им передаются. Поэтому сейчас наиболее актуальным вопросом и наиболее стопорящим реформы вопросом является новое законодательство о государственной службе в целом и формирование нового корпуса чиновников. То есть, да, у нас есть пример успешного формирования нового состава личного. Это патрульная служба. Идут очень медленно подвижки, но они идут в прокуратуре, где начался конкурс на вакантные должности именно в местных прокуратурах. В судах происходит переаттестация. К сожалению, когда мы говорим о государственной службе в целом, то тут пока что еще вопрос формирования новой государственной службы как на центральном аппарате, так и на местном уровне стопорится еще на уровне Верховного Совета, где законопроект 2490 о закону о государственной службе еще не подготовлен к принятию ко второму чтению, а от него зависит и принятие закона о службе в органах местного самоуправления. Если получится эти законы принять параллельно с бюджетом следующего года, то процесс формирования новой госслужбы на новых условиях, на новых принципах, с новыми зарплатами, он начнется в следующем году. Вот это оптимистический сценарий, пессимистический сценарий, соответственно, это откладывание его еще на год. Но пока что все, в принципе, участники там, политического процесса нацелены на то, чтобы в следующий год войти с новым законодательством о государственной службе, что позволит создавать действительно профессиональную государственную службу, нанимать качественных людей с новыми с другими качествами, качеством работы, и, соответственно, даже предлагать им нормальные условия оплаты труда.
Не слід забувати і про те, що реформи, неодноразово декларовані керівниками України в минулі роки, деклараціями і залишались. Как показал опыт предыдущих полутора лет проведения реформ, единственной гарантией того, что реформы будут завершены, является давление со стороны гражданского общества, активистов, средств массовой информации. Фактически все успешные проекты реформ, они были осуществлены в условиях, когда гражданское общество максимально активно было вовлечено в работу с профильными министерствами, с парламентом, с президентом, потом контроль над внедрением этих законов. То есть самый яркий пример, наверное, это конкурсы на замещение вакантных должностей в прокуратуре и новое законодательство в прокуратуре, где фактически каждый шаг, каждое решение сопровождалось критикой, сложным диалогом и очень таким как бы активным сотрудничеством гражданского общества и органов власти. Это пример не исключение, это пример, который подтверждает правила, потому что такая же ситуация в законодательстве и по техническому регулированию, безопасности продуктов питания, транспорта, полиции, судебная реформа. Фактически все, даже налоговая реформа, где происходит общение, скажем так, более уже бизнес-ориентированное, все это, все эти изменения происходят в условиях, когда гражданское общество постоянно комментирует, контролирует и настаивает на том, чтобы эти реформы внедрялись. Именно это является самым главным гарантом того, что рано или поздно, то есть мы можем спорить об эффективности, о скорости этих реформ, но тем не менее то, что они будут внедрены. Запросили нас и до Одеського морського порту. Він реформується разом з усією галузю. Саме цього дня, 8 вересня, набула чинності 491 постанова Кабінету міністрів України, котра, зокрема, значно спрощує процедуру оформления суден в наших морских портах. Норма, которая вступила в силу с сегодняшнего дня, отменяет обязательную комиссию на борту судна, как это было ранее, и что приводило к многочасовым задержкам каждого судна при заходе и отходе в украинский порт. И суммарно, безусловно, это приводило к колоссальным издержкам финансовым как судовладельца, так грузовладельца, так и портов. Потому что зачастую инфраструктура портов, рабочая сила, бригады, они простаивали, ожидая, когда на борту судна работала комиссия. Повторюсь, что в большинстве развитых стран мира, ведущих портовых государств и городов, подобные вещи, в первую очередь в странах Евросоюза, подобные вещи отсутствуют уже много лет и десятилетий. И, к сожалению, оно вот все еще продолжалось у нас. И вот в этой неэффективной процедуре также поставлена точка. И я могу вам заявить, что с нуля часов мы мониторим ситуацию. Руководство всех портов эту ночь провело на рабочем месте. И в портах Одесса, в портах Ильичевск, Южный, комиссии как таковые отсутствовали и на отход, и на приход. Только пограничная служба проверяла паспорта у тех членов экипажа, которые пожелали выйти на берег. Но комиссионное посещение судна и многочасовые процедуры на борту отсутствовали. Буквально несколько минут, и суда начинали обрабатываться. Об этом вам подробнее расскажут на примере этого судна-газовоза и руководитель администрации Одесской, и администрация капитан судна, и представитель грузовладельца, как это происходило. Но я скажу, что и в Одессе, и в Южном, и в Ильичевске, и в портах Херсон, Бердянск, Мариуполь мы имеем значительный эффект, который, мы надеемся, будет только совершенствоваться. И этот рудимент, как комиссионный досмотр, мы будем вспоминать как, скажем так, то, что никогда не вернется вновь. И, безусловно, сделает нас более конкурентоспособным. Кроме того, полностью отменены контрольные процедуры в случае перехода судов между украинскими портами. То есть, если судно, особенно это важно для судов контейнеровозов, которые зачастую заходят в Ильичевский порт, потом в Одесский, потом идут в морской порт Южный, и для которых дорога буквально каждая минута, то есть до того в Ильичевском порту надо было оформлять судно на приход комиссионно, потом на отход комиссионно, то же самое в Одессе дважды, то же самое в Южном. Теперь этого делать не надо. Судно оформляется один раз, и то без посещения борта судна в первом украинском порту, и потом последний раз в последнем украинском порту. Опять же, значительная экономия в деньгах, прежде всего для наших клиентов. А замість керівника області ми поспілкувалися з двома його заступниками. У кожної свій напрямок роботи, але все крутиться навколо реформ, які часто полягають у банальному виконанні вже відомих правил та законів. В першу чергу це вимагає щирості місцевих керівників.
люди, особливо в Одеській області, я думаю, що там Миколаївські так само, вони за 25 років настільки зневірені і не приймають будь-яких обіцянок, і для них оці всі там дипломи, освіти і досвіди, для них це не аргумент. Тобто вони звикли, що їм приходять, обіцяють, брешуть і йдуть. Ну, тому єдиний спосіб, я там з головами коли спілкуюсь, та якось ми з ними такі проводимо зустрічі, то, ну, так само, як і те, що ми тут робимо. Найважливіше – це те, які вони покажуть результати. Тільки так громада буде з ними співпрацювати. А все інше… Ну, зараз громада… Окей, вони зараз подобаються громаді, або там через два місяці не подобаються. Це ключовий фактор, але він залежить від конкретних результатів. Вони повинні робити конкретні дії. У такій справі важливість вірного підбору кадрів складно переоцінити. Особливо проблематично утримати нового керівника від роботи за старими принципами. Створюємо школу політичної освіти. Вона направлена на те, щоб ті люди, які стають чиновниками, які до того ніколи не були в державному секторі, змогли вижити і змінити цей сектор. Вони отримують 6-місячний супровід за підтримки, ну, зараз ми говоримо з International Republican Institute про фінансування, я не можу сказати, що це 100%, ми його отримуємо, але ми спілкуємося з деякими фондами, європейськими, американськими, що вони нам підтримали цю школу. Але це постійні зустрічі, з, наприклад, вже з досвідченими чиновниками, які можуть поділитися секретами успіху, плюс теж зустрічі, які стосуються всіх проблемних ланок, від бюджетоутворення до проведення виборів, до співпраці з силовим блоком. Тобто всі найважливіші речі ми намагаємось покрити, щоб ці знання вони отримали і вони не мусили гадати. Але проблем вже є багато, та? У нас там опалювальний сезон наближається, а ціни на вугілля контролюються незрозуміло ким. Є речі, на які, на жаль, ми як адміністрація, я думаю, ви знаєте, як працює адміністрація, впливу в принципі не маємо. Та? І вони так само є жертви цієї ситуації. Але, ну, ми шукаємо нестандартні рішення, як і всередині обласної адміністрації, так само і в районних адміністраціях. Вони знали, на що вони йдуть, хоча б приблизно ми їх відразу орієнтували. І, ну, важливо ще те, що фінансові моменти ми так само обговорили з ними, і це люди, які готові до декількох років себе підтримувати до того часу, як ми не змінимо закон про держслужбу. Тому що, ну, закон про держслужбу – це сьогодні те, що нижче держслужбу. І зараз всі ці люди, які працюють за 1200 гривень, це сором для держави. І, напевне, це найбільша складність для них. Тому що в районах вони працюють з людьми, які, там, наприклад, там, керівник відділу освіти буде заробляти 1000 гривень. Але головною щоденною проблемою, яка здатна задушити найкращі наміри, є тотальна корупція. Вона була основним, якщо не єдиним стрижнем, котрий тримав вітчизняний інститут влади. Єдина можливість це побідити, це, з одної сторони, прекратити корупцію, яка була организована внутри системы, которая была организована самими представителями власти, была встроена в эту систему, так называемая пирамидальная коррупция, когда все собиралось снизу вверх. Ну, с этой задачей в значительной степени мы справились, потому что все люди, которые работали, они, практически все они сейчас находятся в процессе все департаменты, в процессе ликвидации. Те люди, которые захотят остаться из тех, кто работает или прийти, они должны пройти через новую процедуру конкурса, отбора, тесты, в том числе тесты, связанные со склонностью к коррупции. Такое мы тоже проводим. Вот. Ну и следующее – это, конечно, новые люди, которые придут и будут работать по-новому, у которых нет вот этих связей, нет этих практик. И впоследствии это механизмы законодательные, механизмы экономические для того, чтобы, в принципе, устранять предпосылки и среду, в которой возникает коррупция. Коррупция возникает там, где есть, с одной стороны, политическая поддержка этой коррупции. С другой стороны, она возникает там, где есть большое количество таких неурегулированных вопросов, неясных, где либо слишком сложно все, и никто понять не может, что и как, очень сложные процедуры, либо наоборот, совсем все неопределено и непонятно. Особисто мене все ще цікавить запитання, чому російський економіст і політик вирішила взятися за вирішення проблем українського регіону?
я пришла в эту команду, потому что для меня это возможность быть здесь и продуктивно участвовать в том, чтобы создавать благополучную Одессу, благополучную Украину. Я считаю, что в силу тех обстоятельств, которые есть, мне очень хочется быть с Украиной, в Украине, здесь работать и приносить пользу. Я считаю, что это очень важно, и мне кажется, что вообще судьба и Украины, и в том числе, возможно, и вообще всей мира, во всей Европе, она сейчас решается здесь, и я вижу единственный путь к тому, чтобы была, чтобы был мир, чтобы не было войны, это просто успех Украины как государства, успех не только как демократической страны, успех во всем с точки зрения экономики, благополучия, качества жизни, но становление успеха украинской государственности. Мне кажется, что как раз быть в команде Михаила, у которого такие же цели, это как раз возможность в этом участвовать. Для меня это очень важно. Чи стане колишній президент Грузії прем'єр-міністром України, покаже час. А за одеським досвідом реформ, гадаю, буде стежити вся країна.